Після довгої перерви у кафедральному соборі Святого Павла, більше відомому одеситам як Німецька Кірха, відбулось перше богослужіння. Віряни сюди повернулись після затяжного конфлікту всередині церковної громади. Він тривав з часу призначення керівником Німецької євангельсько-лютеранської церкви Сергія Машевського. Колишнього єпископа звинувачували в надмірно авторитарному стилі управління, а також в сумнівних операціях з майном церкви. У травні 2021-го синод лютеранської церкви проголосував за зміщення з поста єпископа. Була складна ситуація, зв'язана з діями бувшого єпископа, який узурпував владу і який, в общем-то, намагався всіма силами сохранити своє положення. Він тримався тут, в церковному управлінні, він через судебні різні інстанції блокував змінення в реєстрі, внесення в реєстр нового руководителя, избраного церкви. Вот. Ну і коли всі ці судебні процеси пройшли, когда закончилось в нашу пользу рассмотрение всех этих вопросов судебных дел, и после того, как уже новая институция Министерства культуры, называется Департамент обязательной политики свободы совести, рассмотрела все документы, поданные нами, тогда уже регистратор этого органа внес в реестр нового руководителя, ну и, соответственно, пошел процесс такого христианским путем договориться, чтобы предыдущий руководитель оставил свое место, чтобы прекратил все эти свои действия, которые он совершал долгое время. Тривалий час парафіянам доводилось відвідувати богослужіння в орендованій будівлі неподалік. Але навіть після рішення синоду потрапити до свого храму вдалося не одразу. Після півтора місяців закрита була кірха. Закрита вона була по причині того, що после возвращения начался аудит, началась проверка многих вещей. Ну, там обнаружено, что за землю городу не платили, там почти 1 300 000 долга. Обнаружилось, что в кирхе системы пожарной сигнализации, пожаротушения поломаны длительное время. Обнаружилось множество всевозможных вещей. Ну и пожарники, они, в общем-то, дали нам предписание, что использовать помещение нельзя, это небезопасно. Після повернення контролю над храмом тут провели аудит. Перевірка виявила численні фінансові порушення. Кошти на відновлення протипожежної системи собору надала німецька сторона. Тепер сюди на служіння повернувся і пастор Олександр Грос. Саме його літургій дуже чекали віряни. Раїса Карпівна відвідує церкву з 1996 року. Для неї, каже, це важливе місце. Я присутствовала при ее возрождении и присутствовала при восстановлении Христа, когда привезли крест и восстанавливали крест на эту кирху. Мне нравится справедливость, бережное отношение к каждому, кто приходит сюда, в церковь, уважение. И получаешь полное удовлетворение души, как говорится, и сердца. В лютеранской церкви я с 1994 года еще арендовали разные помещения. Мы тоже, пока приходилось, пока она была разрушена, не было средств, не было возможности ее реставрировать. Мы ходили в арендные помещения каждое воскресенье. Встречались на службе, слушали Слово Божье. А потом пасторский дом открылся, но здесь еще реставрация. Мы то там были. Потом здесь на колокол пожертвования, и мы поднимали колокол. Это все было так трогательно, потому что наши предки ходили в эту кирху, и мы очень болели за это дело. Ситуация такая, что община такая, разрозненная на сегодняшний день. Очень многих нужно вернуть еще назад домой. Очень долгое время не было воскресной школы, подросткового служения. Это все, что было раньше в церкви, в этой семейное служение, много чего было. Все это нам предстоит возрождать. И уже в сентябре мы надеемся воскресную школу начать. Так что идем вперед. Одеську кірху недарма називають «воскреслою перлиною». Лютеранська церква Святого Павла, зведена німцями у 1827 році, є візитною карткою старої Одеси.
Її архітектором є Франческо Буффо, за проектами якого створені Воронцовський палац і художній музей. Сучасна будівля кірхи в готичному стилі постала вже наприкінці 19 століття. Після революції кірха була розграбована, а в 30-ті роки майже усі священики церкви були розстріляні. У тому числі і музикант Теофіл Ріхтер, який прекрасно грав на органі і є батьком геніального піаніста Святослава Ріхтера. Усі церковні будівлі, окрім самої кірхи і пастирського будинку, що примикав до неї, були зруйновані. У післявоєнні роки тут розміщувався спортзал. А у 1976 році величну споруду спіткала пожежа, після якої кірха стояла пусткою 30 років поспіль. Аж у 2010-му за кошти німецьких вірян цей храм був відреставрований. А ще одним досягненням кірхи є те, що у її стіни повернувся головний музичний інструмент. Вже 10 років віртуозно виконує музичний органний супровід Вероніка Струк. Приїхав к нам із Нюрнберга в 10-му році. Это был подарок общины, собора, вернее, церкви Святого Креста. Они устанавливали новый орган, там было вообще переустройство, строительство. В общем, короче, надо было отдать инструмент, хороший инструмент в хорошие руки. И вот они нашли эти хорошие руки здесь у нас в Одессе. А официальное открытие было 17 апреля 2010 года. Освящение собора, освящение органа. Здесь было огромное количество людей. Стояли во дворе, стояли на ступеньках. То есть Одессу тема кирхи и органа привлекала давно. Пані Вероніка розповідає, спочатку прийшла до кірхи як вірянка, а вже потім долучилась своїм церковним служінням. Ідея проводити недільні органні концерти у цьому храмі належить також їй. З 2010-го сюди з'їжджаються музиканти з України та сусідніх держав. А вже 5 вересня 2021 року фестиваль органної музики імені Теофіла Ріхтера відбудеться в Одесі в 10-те. Теофіл Ріхтер – это отец знаменитого піаніста Святослава Ріхтера. Он здесь служив з 1916 по 1926 год, то есть 10 лет. И маленький Святослав вспоминал, что он помнит, как сидел у отца на коленях, когда тот музицировал за органом. Но это был, конечно, не этот орган, это был орган фирмы «Волкер». И здесь балконы были в два этажа, эмпоры были немножечко иначе расположены. И, естественно, немножко другая конструкция. Вот. Но, тем не менее, я считаю, что это намоленное место. И это место не только для верующих людей, не только для лютеран, а для музыкантов, те, кто ценят высокую музыку, высокое искусство и ценят творчество Святослава Ріхтера, они, конечно, сюда обязаны просто прийти и дышать этим воздухом. Отож, справедливість відновлена. Церковна громада поступово повертається до свого храму. Серед вірян чимало нащадків етнічних німців і тих, чиє серце відгукнулося на Слово Боже. Церковь абсолютно открыта для всех, всем, кому интересно именно евангелическо-лютеранское исповедание веры, вот такой протестантский подход, при этом некая традиционность такая, то что-то среднее между традиционными церквями, там православием, католицизмом, например, и, скажем, протестантскими движениями какими-то, да, более такими совсем свободными. То есть мы где-то посередине. И, то есть у нас есть и то, и другое, есть и свобода большая, есть порядок, есть литургия, есть орган, то есть есть какая-то форма. Вот, поэтому ну, милости просим. До речі, великі частини богослужінь раніше тут проходили німецькою мовою. Відновити той хоральний спів лютерани збираються і надалі. А поки що запрошують відвідати це унікальне місце – храм з величною історією і пам'яттю поколінь.